Війська РФ можуть вже зовсім скоро знову стояти під Києвом. Про це пише The Times. Стаття має назву «Настав час поговорити про падіння Києва». Журналісти видання стверджують, що наразі ситуація на лінії фронту критична. Там зараз триває гостра боротьба. Тому є реальний ризик, що армія Росії відкине ЗСУ. І статися це може вже у липні. За інформацією The Times, просування РФ може спричинити не лише заморожений конфлікт, а й жахливий сценарій продовження війни. А винним у всьому називають Захід, який не надсилає Україні зброю. Настав липень і російське військо біля воріт Києва. Якби тільки Захід прислухався і зробив більше, це могло б змінити ситуацію. Поки союзники сварилися, а Сполучені Штати зрештою надали ще 60 мільярдів доларів допомоги, коли весна переходила в літо, війська Путіна прорвали лінії на півдні. Окрім того, багатьох зараз непокоїть подальша доля Харкова. Росіяни активно обстрілюють місто. Однак в інтерв'ю журналістам головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, якщо ворог посуне на Харків знову, це місто стане для росіян фатальним. За його словами, наразі головна мета ЗСУ – не допустити втрати своєї території, максимально виснажити противника, завдати йому найбільш можливих втрат та сформувати і підготувати резерви для проведення наступальних дій. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.